Обікрали авто. У Сумах на вулиці Прокоф'єва невідомі обікрали машину. Винесли все, що змогли, та обчистити з першого разу злодіям не вдалося. Тож вони просто пошматували автівку. Подробиці далі. У Сумах вночі невідомі обікрали автівку. Спочатку намагались відкрити замок викруткою, проте він не піддався. Тож каменем розбили вікно та витягнули магнітолу. Окрім цього, заглянули у багажник та під капот. Машину обікрали. А що вкрали? Та магнітолу повністю в багажнику, все, акумулятор. Крадіїв знайти по гарячих слідах дуже важко, адже останні працювали у рукавицях, тож жодних відбитків пальців крадіїв немає. Ось цю кров, ймовірно, залишили викрадачі, і тільки через неї можна їх знайти. Свідки також бачили чоловіка, який був одягнений в шорти, в чорну футболку, який уходив. Зараз встановлюється особа, причетна до даної крадіжки. Наразі крадіїв шукають. Приблизна сума збитків – понад 3 тисячі гривень. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.